Якими подіями відзначилась середа 22 лютого, дізнавайтесь просто зараз у підсумковому випуску новин. Стрілянина у центрі міста. Це сталося біля одного з кафе на вулиці Сталеварів. Невідомі відкрили вогонь навмисно, стріляли у відвідувачів. Подробиці в сюжеті Катерини Філімонович. Саме на цьому місці відбувалася стрілянина. За словами правоохоронців, стріляли двоє невідомих. Три кулі потрапили у скло дверей. Його замінити ще не встигли, поки пошкодження закрили вивіскою. Коментувати те, що сталося, працівники закладу відмовляються, хоча зазначають, ті, в кого стріляли, часто ходили в це кафе. Не на камеру працівники кафе розповіли, невідомі стріляли у двох відвідувачів закладу. Ті якраз виходили на вулицю. Один з них втік, інший відразу повернувся до закладу. Коли постріли вщухли, з місця події зник і другий відвідувач. Чули постріли і у сусідньому магазині. Продавці не злякалися, бо подумали, що то петарди. Я слышала 5-6 где-то, мне кажется, так. Не обратили внимания, мы думали, дети балуются там, так что мы так ничего не уходили, никого не видели. Поліцію викликали самі власники кафе. Коли ті приїхали, винуватців події на місці не було. Поряд з кафе знайшли три травматичні пістолети. Правоохоронці кажуть, постраждалих немає. Станом на 9 годину ранку ніхто до медичних закладів та поліції не звертався заявами з приводу цієї події. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 4 статті 296 «Хуліганство». Триває досудове розслідування. Поліція шукає зловмисників. Зараз кафе працює у звичайному режимі. Катерина Філімонович, Володимир Шо, Дмитро Пришелець, телеканал Z. Автівка збила дитину. Це сталося на проспекті Ювілейному у Хортицькому районі. Машина наїхала на 7-річного хлопчика. Швидка відвезла його до лікарні. У нього струс мозку і черепно-мозкова травма. У місті діяла організація, яка нібито підтримувала Росію. Це проєкт «Соціальне Запоріжжя», заявили у СБУ. Лідером місцевого осередку називають запорізького журналіста. Чи справді він брав участь у проросійському проєкті, розбереться слідство. Все зафіксовано. Тікати також не варто. Думаю, що єдиний вихід для всіх, хто в темну співпрацював з московськими планами, було б найкраще написати заяву з поясненням своїх дій і допомозі слідству Служби безпеки України. Лідери правопорушень. Запорізька область в Україні серед перших за рівнем злочинності. Про це сповістили на нараді у прокуратурі. Попри таку статистику, у минулому році правоохоронцям вдалося знешкодити 5 злочинних угрупувань і викрити стільки ж центрів з відмивання грошей. Однією з причин зростання рівня злочинності Генеральний прокурор України назвав дезорганізацію правоохоронних органів. І з ним, на жаль, не можна не погодитись. Втім, я не скажу, що правоохоронці регіону взагалі не працювали. Поліція затримала іноземця. Чоловіка підозрюють у автокрадіжках. Через перебите лобове скло та зламані двері він витягав цінні речі. За повернення вимагав гроші. Затримали зловмисника під час чергової справи у Мелітополі. Йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Біля універмагу «Україна» продавали наркотики. Поліція затримала хлопця, який щойно купив заборонений препарат. Вилучила сірникову коробку з білим порошком. Наразі триває слідство. У Запоріжжі спалах африканської чуми. Її зафіксували у приватному секторі Комунарського району. Там в одному з домовласництв захворіла свиня. Спеціалісти провели аналіз і знайшли вірус. Зараз перевіряють прилеглу територію та інших тварин. 10 мільйонів гривень – саме таку суму місто виділить на проекти громадського бюджету у цьому році. Про це заявили у мерії. Там відбулось засідання бюджетної комісії. Депутати кажуть, збільшили суму не випадково, адже проєктів надійшло багато. Крім того, на громадський бюджет чекають ще деякі зміни. Зараз їх доопрацьовують. Є пропозиція від громадськості ввести таку услугу в терминалах, как при оплате за телефон, ввести такую иконку, чтобы через ID-запрос делать голосование. У КП «ЛОАЖ» новий керівник. Ним став Дмитро Пархоменко. Його призначили у мерії. Раніше він виконував обов'язки начальника підприємства. Нагадаємо, КП «ЛОАЖ» займається ремонтом доріг.
ОСББ з кожним днем набуває популярності. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку дає змогу мешканцям самостійно вирішувати комунальні питання. Обирати, хто буде ремонтувати дах або міняти труби багатоповерхівці. Проблем у голів ОСББ виникає немало, деякі вирішити вдається не одразу. Про це з власного досвіду знають мешканці будинку по Кам'яногірській, 14. Подробиці розповість Катерина Лук'янець. Комунальний колапс. Мешканці будинку по вулиці Кам'яногірська, 14, скаржаться на старі труби у підвалі. Їм вже десятки років. Через це часто виникають аварії. Тоді весь будинок у воді, але в кранах її немає. Також люди незадоволені станом внутрішньоквартальних доріг. Кажуть, дошкуляють інші комунальні проблеми. Нам потрібна криша, в першу чергу, підвал, труби замінити. Все, и стояковые, ну полностью, капитальный ремонт за 52 года дому. Установку поставить за 200 тысяч, которая будет экономить. Пусть тогда теплосеть включает хоть и 100 градусов, а люди будут на 30% дешевле платить. Нещодавно на Кам'яногірській, 14, створили ОСББ. Мешканці сподіваються, це допоможе їм вирішити проблеми, адже краще керувати будинком самостійно. Преимущество в том, что мы сами в ответе за свой дом. Ну, то есть мы отвечаем за свое содержание дома. Постепенно, поэтапно мы будем проводить разные работы с нашим домом. Мы не будем ждать, что кто-то придет. То есть все рассчитывать на свои силы и свои средства. За підтримкою люди звертаються і до міської влади. А це Вознесенівська райадміністрація. Тут проводиться спеціальна нарада. Власникам ОСББ розказують, як вирішити їхні комунальні проблеми. Прийшли сюди і жителі Кам'яногірської, 14. Також запросили на бесіду і комунальників. У райадміністрації запропонували створити громадське об'єднання. Туди увійдуть представники ОСББ та житлово-будинкових комітетів. Це створення для того, щоб зібрати воочі всі проблеми за тиждень. Ми плануємо збиратися, ну, поки як би раз в дві тижні. І по п'ятницям приходити на зібрання з комунальниками, указувати, де є проїхи, де є їхні недоробки. Ну, как говорится, чтобы информация шла и к райадміністрації, и, я надеюсь, в дальнейшем и до мера с первых уст. Тепер, кажуть в ініціативній групі, мешканці Вознесенівського району можуть подавати свої скарги до організації. Слідкувати за вирішенням питань та говорити з комунальниками буде голова асоціації. Подібні об'єднання були створені і в інших районах Запоріжжя. Катерина Лук'янець, Олексій Чернявський, телеканал ЗЕТ. 60 років на варті порядку. Військова частина 3026 Нацгвардії України відзначила свій ювілей. З цього приводу в місцевому будинку культури влаштували концерт. На свято завітали військовослужбовці, ветерани частини та представники влади. Бійців нагородили подяками і медалями від обласної та міської ради. Військовим побажали міцного здоров'я і мирного неба. Зараз багато нацгвардійців служать у зоні АТО. Хочется поблагодарить их за то, что Запорожье – мирный город, мирно трудятся наши предприятия, люди водят деток в садики, в школы. И это во многом благодаря тому, что профессионалы служат в воинской части, в том числе и 3026, которая сегодня юбиляр. Частина має великий бойовий шлях. Частина займалась, ну, протягом всего 60-річчя займалась службой сканування, з охорони підсудних. Планом за шляхові варти конвоювання з місця виконання покарань до судових установ. Цим зараз ми і займаємося. Вчитель від Бога. Так колеги та студенти кажуть про Юрія Кормишова. Він заслужений вчитель України. Майже 40 років очолював Запорізький електротехнічний коледж. Рік тому Юрій пішов із життя. В пам'ять про нього на стінах навчального закладу встановили меморіальну дошку. На урочистому відкритті побувала і наша Анна Кулькова. Біля Запорізького електротехнічного коледжу зібрались понад 100 студентів та викладачів. Очікують на відкриття меморіальної дошки Юрію Кормишову. Він працював в коледжі 50 років, 37 з них – директором. Юрій Степанович був дуже людина відповідальна. Він розпочав свою роботу у нас викладачем, потім пройшов всі ступені росту. Завдяки його вмінням був збудований ще один лабораторний корпус,
який до сьогодні ми використовуємо для навчання наших студентів. Під час мітингу учасники згадують, яким був Юрій Кормишов. Кажуть, він людина, до якої всі часто зверталися за порадами. Він завжди показував зразок, як треба турбуватися про студентів, турбуватися про свій навчальний заклад, вибудовувати перспективу навчального закладу, як треба вміти спілкуватися і навіть шукати розумні компроміси. Саме так виглядає меморіальна дошка на честь Юрія Кормишова. Аби її встановити, студенти, випускники та колеги протягом року збирали гроші. Я закінчив цей коледж в 70-му році. В це час Юрій Степанович працював преподавателем. Он был очень, будем говорить, преподаватель, который доходчиво все объяснял, показывал на практике. Все, мы очень благодарны ему были, потому как поняли суть всей электротехники. Завершився захід покладанням квітів до меморіальної дошки та портрету освітянина. Колеги та учні Юрія Кормишова кажуть, ім'я педагога надовго залишиться в історії української освіти. Анна Кулькова, Дмитро Пришелець, телеканал «Зет». Національні символи, закони і права людини – усе це українці мають знати з дитинства, впевнені у Міносвіті. Підготували концепцію патріотичного виховання, обговорили її у Запорізькій 63-й школі. Там відбувся семінар, директори розглянули методики освітян, їх розробили 2 роки тому. Вчителі впевнені, патріотизм треба виховувати змалку, тоді наша країна буде сильною і неподільною. Коли вони спочатку знають, що це моя країна, зветься вона так, столиця її Київ, у неї такі обряди. А це я почув від мамці, а це я почув від вихователя, а це я прийшов до школи, я почув від учителя. Отакі єдинство впливів, воно гарантує те, що дитина виросте не космополітом, не нігілістом, не майбутнім зрадником, яких ми, на жаль, у 2014 році бачили чимало, а виросте людиною, яка зрозуміє одне, от те, що я живу, це моє, це щастя. Вони дарують усмішку навіть у скрутні моменти. Запорізькі волонтери переодягаються в костюми клоунів та їздять у дитячі лікарні. Самі себе називають сміхоноси. Активісти діляться, працюють без спеціального сценарію, тому завжди імпровізують. Виступ лікарняних клоунів бачила і наша Мар'яна Сарапій. У неврологічному відділенні дитячої обласної лікарні свято. Сюди прийшли клоуни-сміхоноси, щоб подарувати дітям радість. Заходячи в кожну палату, волонтери на ходу вигадують сценарій виступу. Починають грати з дітьми. Хлопчикам і дівчаткам це подобається. Як ми грали з Петрушкою, коли ми розказували стишки, коли ми лазили в нас, все було дуже прикольно. Тепер буду кожен день так робити. А от маленька Настя клоунів боїться, тому тулиться ближче до мами, але зовсім скоро звикає до дивних гостей. А після виступів Настуся навіть сумує за сміхоносами. Більше настроєння піднімається, хоче лежати, нікуди не рветься. Вони їх веселять, добре поступають, молодці. За червоним носом та яскравим костюмом ховаються 2 волонтерки – Ольга Сірих та Світлана Ушакова. Кажуть, навіть якщо діти бояться клоунів, то вони знають, як з цим впоратись. Ті діти, які бояться, це добре, тому що ми це бачимо і ми вміємо з цим працювати вже. Волонтери діляться, свою справу роботою не вважають, а просто отримають задоволення від спілкування з дітьми. Дуже подобається, це навіть не те, що подобається, це стало образом життя, тому що тут дуже багато іскренності у дітей, дуже багато позитивних, грустних, різних емоцій. А емоції, чувства – це життя, тому, звісно, там, де життя подобається, даріть дітям ці емоції. Клоуни ходили по всіх палатах неврологічного відділення. В кінці свого візиту кожній дитині подарували кульки її улюбленого кольору. Мар'яна Серебій, Олексій Чернявський, телеканал «Зет». У Русі життя. У цьому впевнено Товариство Червоного Хреста та дитячий фонд ЮНІСЕФ. Майже 2 роки реалізовують спільний проєкт. Він направлений на розвиток молоді. В ігровій формі волонтери розповідають дітям про здоровий спосіб життя та вчать добрим справам. Де і як діє проєкт, дізнавалась Дар'я Сімутіна. Це актовий зал у школі 110. Тут збираються дітлахи. 4-й урок у молодших класів проходитиме саме тут. Але він незвичний. На 40 хвилин діти відправляться у подорож до міста Будь-Здоровкіно. Перша зупинка – треба розказати, що таке здоровий спосіб життя. Дітлахи з відповідями не барилися. Здоров'я, ну, це коли ти правильно питаєшся, все правильно робиш. Ну, коли правильні вітаміни їш, ну,
займаєшся зарядкою, спортом. Зробити зарядку – це друга зупинка у подорожі. Після активного руху – бесіда про користь картоплі фрі та соусів. Дітлахи опускають палець вниз – їсти не можна. А ось на яблуко та морквину реагують іначе. Смаколики теж їдять, але помірно. 3-4-2 конфетки в день, щоб зуби не портились. Подорож закінчується після того, як всі дітлахи засвоїли правила здорового способу життя. А це вже офіс товариства «Червоного Хреста». Тут через декілька хвилин розпочнеться турнір настільного тенісу для старшокласників. Спочатку розминка, після вдягають уніформу. І змагання розпочинається. Такі спортивні змагання та інтерактивні ігри на уроках – тільки мала частина спільного проєкту «Червоного Хреста» та ЮНІСЕФ. Ми маємо для різних вікових категорій різні теми цих інтерактивних занять. Вони не навчальні, вони скоріше ігрові, але з елементами навчання і виховання. Сюди входить і здоровий спосіб життя, і екологічна безпека, і гендерна рівність. Змагання з тенісу закінчилось, але для переможців це тільки початок. Далі гратимуть з іншими школами. Волонтери обіцяють, у майбутньому такий проєкт буде тільки розвиватися. Дар'я Сімоціна, Олег Сокольський, телеканал ЗЕТ. Таким був цей день. Зустрінемось з вами зовсім скоро. А поки що новини спорту. Новини спорту на телеканалі ЗЕТ. Вітаю. Гандболісти запорізького «Мотора» заповнили паузу в чемпіонаті України двома контрольними поєдинками. Наш колектив поїхав у гості до Мінська. В столиці Білорусі чемпіон України двічі зустрівся з місцевим СКА. Суперники обмінялися перемогами. В першому матчі сильнішим був «Мотор» 38-37, а наступного дня перемогли господарі 31-29. Ці ігри – підготовка до найближчого матчу національного чемпіонату. 25 лютого «Мотор» зіграє з лідером розіграшу – запорізьким ЗТРом. Поєдинок відбудеться у Палаці спорту «Запоріж-Алюмінбуд». Початок о 17-й. У Запоріжжі відбувся чемпіонат області з важкої атлетики серед юніорів. Ці змагання – відбірковий етап до березневого чемпіонату України. Участь у заході взяли спортсмени з усієї області. Детальніше у сюжеті Микита Карпія. Де у США «Спартак». Тут змагалися важкоатлети віком до 20 років. Організатори кажуть, лідери області знаходяться на тренувальному зборі національної команди. Тож мета чемпіонату – виявити нові таланти. Молодіж ми зараз просмотримо. У нас є підростає покоління, там Анастасія Матвієнка, от, юніорський возраст, Мирослав Заїка. От, як би, зараз хочемо їх відбрати і посмотрети. Серед учасників і 13-річний Артем Тонконог. На підготовку в нього був лише місяць. На змаганнях вихованець «Спартаку» встановив особистий рекорд. Сьогодні я зробив всі 6 підходів, вдалося вирвати 48, толкнути 54. Я виграв чоловіка на 1 кілограм всього лише. Досягнуті результати дають Артему можливість виступити на чемпіонаті України. Він відбудеться у Запоріжжі наприкінці березня. Також серед тих, хто має шанс захистити честь області – Андрій Тетер та Віктор Байша. Микита Карпій, телеканал ЗЕТ. Наближається до завершення зимовий чемпіонат Запорізької області з футзалу. Зіграно матчі 15-го туру. На цій стадії остаточно визначилася трійка призерів. Щоправда, розстановка всередині стане зрозумілою тільки на фініші. А поки лідери тримають свій темп. Арпій, який очолює перегони, досить легко розібрався з Гайдаром – 8-3. А ось його найближчий переслідувач – Аїк Еко – переграв четверту команду розіграшу – Сіал Джет. Також з мінімальним рахунком Січ Юнайтед вирвав перемогу у Євростандарту. Після цього туру Арпій має 37 очок і перше місце в турнірній таблиці. На 3 пункти відстає від нього Аїк Еко і замикає трійку Січ Юнайтед. У неї 32 очки. Поєдинок двох останніх стане центральним матчем 16-го туру. У Могилеві пройшов міжнародний турнір з боксу пам'яті Генріха Рівкіна. В змаганнях взяли участь понад 100 спортсменів з 4 країн. Дві медалі на білоруському рингу здобули запорізькі боксери. Вихованець спортивного клубу «Моторсіч» Ігор Аде став другим у ваговій категорії до 52 кілограмів. У вазі до 81 кілограму бронзу здобув Павло Миколайчук. Він представляє енергодарську ДЮСШ імені Володимира Манзулі.
Це було останнє повідомлення випуску. Ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Нехай щастить!